цей законопроект демократичні фракції парламенту намагаються прийняти вже не перший місяць. Коли ми бачимо ті події, які відбуваються в Україні, коли ми бачимо, що інколи в нас бракує політичної волі щодо переслідування людей з банди Януковича та людей, які відповідальні за агресію Росії, які допомагали Росії у відторгненні Криму, відторгненні Донбасу, у війні проти Росії, на совісті яких 10 тисяч життів українців. Коли дехто та деякі гілки влади можуть бути пасивними, коли тільки за 3 роки Генеральна прокуратура розслідує, слава Богу і спасибі Юрію Віталійовичу Луценко, що розслідує та доведе, та довела до суда діло проти Януковича. Верховна Рада, як політичний найвищий орган держави, Верховна Рада, яка є в парламентсько-президентській республіці найвищим політичним органом, повинна сказати свою політичну позицію по переслідуванню банди Януковича, по переслідуванню тих людей, які допомагали Путіну у війні проти України. Це сьогодні вирішується наше обличчя. Ми повинні доказати українському народу, що ми можемо приймати відповідальні політичні рішення, що ми можемо консолідуватися заради справедливості та притягнення Януковича та його банди до відповідальності. Тому я призиваю всіх голосувати за, тільки за цю постанову. Давайте дамо поштовх до переслідування не тільки Януковича, а й Іванющенка, а й Кліменка та усіх інших покидьків, які грабували нашу державу за минулого режиму. Дякую вам.